Гастроэнтериторит – сводиш речовину, виймаєш голку і ти під кайфом. Дурман, галюцинації, ейфорія протягом короткого часу. І так буквально 2-3 рази і все, ти залежний, а далі вже не так солодко. Всі кості викручені. Навіть невозможно терпіти. Це дуже больно. Я нічого не сравнюю. Жити не хочеться. В гонитві за гострими відчуттями люди нерідко забувають про наслідки, та не всіх це зупиняє. Перебуває на диспансерному обліку з діагнозом наркоманія 250 осіб, з них 196 по місту Ужгороду. Але це цифра, яка не зовсім відповідає ті картинки, яка є на сьогоднішній день, тому що це ті особи, які зверталися до медиків або попадали в поле зору правоохоронних органів. І це тільки частина тих, хто визнає залежність, тих, хто приховує в десятки разів більше. Наркоманія поширена у містах області, хоча не виняток, що в менших населених пунктах ці питання просто ніхто не контролює. Вживають наркотики переважно молоді люди. Лікарі називають речовини – марихуана, амфетамін, опіати. Канабіноїди, опіати і амфетаміни, метамфетаміни – це є найбільш поширені наркотичні засоби, які розповсюджені на території області. Неадекватність поведінки дитини. Якщо діти втрачають інтерес до навчання, якщо стають агресивними, якщо їхня поведінка не завжди відповідає певній обстановці, якщо вони знаходять у них якісь хімічні речовини, в тому числі такі, як марганцовка, як оцет, як різні клеї, розчинники. Не треба панікувати, не треба просто звернутися до фахівців, до наркологів. Де ж вони отримуються? Відповідь банальна – хто шукає, той завжди знайде. До прикладу, ось ці фото зроблені поліцейськими кілька днів тому. На Ужгородщині чоловік у власному будинку зробив наркоперетон. І такі випадки не поодинокі. На даний час зареєстровано понад 300 таких кримінальних правопорушень, по яким вже певна частина особи притягнені до відповідальності. На жаль, піддана цьому виду правозлочинів молодь, оскільки, як кажуть, все нове, хочеться попробувати. А тому там, де вони перебувають, навчальні заклади, гуртожитки, де батьків нема, менше контролю з боку старших. Таке є знаряддям злочину, їх вони підлягають обов'язковому вилученню. А так як вони заборонені в обігу в державі, їм не потрібно. Тобто вони однозначно знищуються. А це тільки частина злочинів, які виявляють. Наркотична залежність – форма рабства та повільного вбивства людини. Змінюється характер, проявляються незрозумілі сплески агресії, чи то навпаки радості, дезорієнтація, різкість рухів. Головне – вчасно розпізнати. І вся відповідальність у цій справі падає на плечі рідних. Вони мають першими побачити у дітях наркомана. Хоча нерідко буває все навпаки. Перша порада батькам – це вже займатися не реабілітацією, а так, у максимально ранні терміни виявити, що у дитини є проблеми з наркотиками. Тому що батьки – це вже так перевірно. У 100% випадки це відмічають останні, коли вже всі кругом знають, всі. От чому батьки останні це помічають? Бо люблять дитину, не хочуть вірити, так? Да? Так, не хочуть вірити, займаються самообманом. Людину не потрібно примушувати лікуватися. Потрібно зробити все, аби залежний усвідомив, що він хворий. Йому варто лікуватися, і тоді є шанс. Тут уже залежить від того, що дійсно людина, з якою метою сюди прийшла. Якщо вона сюди прийшла зав'язати з проблемою, вона вже сама під час перебування у стаціонарі готується до нового спілкування із своїм старим оточенням. Ну що, моментально просто викинути телефон і сказати, все, я більше нікого не знаю, такого теж не відбувається. Старе оточення завжди намагається повернути до себе, у своє болото. І тут уже наскільки людина готова до цього, як боротися із своїм старим оточенням, тому що просто уникнути його не вдається. Після лікування потрібна реабілітація, адже людина повертається до життя, де старі друзі та оточення. Важко встояти, не повернутися у звичну течію. Важливо відвідувати психолога, зробити все, аби була мотивація жити. Медики рекомендують навіть вивезти пролікованого на довгий час в інше місто, чи то країну. В обласному наркодиспансері щодня хворі отримують замісну терапію.
Кабінет замісної терапії організований для того, щоб пацієнти з наркозалежністю приходили сюди щоденно, отримували препарат, який повністю купірує їм їхнє бажання вживати вуличні наркотичні препарати, незаконні, забрати їх із цієї кримінальної обстановки, щоб вони не поширювали захворювання, які в першу чергу передаються через кров. По суті, хворі отримують той самий препарат, який дає організму імпульс, що він отримав дозу, однак людина в повній свідомості, адекватності. Багато хто з відвідувачів замісної терапії після того, як кидають наркотики, виявляють у собі таланти. Ось картини, які пацієнти намалювали для лікарів. Однак наркоманія – проблема не суто медична чи то правоохоронна. Важливу роль відіграє тут соціологічний фактор. Змалечку потрібно пояснювати дітям, що таке наркотик, який наслідок він дає. Однак просвітницька робота, яка нині проводиться, вкрай недостатня. На сьогоднішній день тих просвітницьких заходів не вистачає. І не завжди вони такі, як хотілося б, щоб такі були. Органи місцевого самоврядування мають залучитися до пропаганди здорового способу життя і до профілактики вживання психоактивних речовин. Тому що самі медики, вони не в змозі організувати, тому що це має бути відповідно цілі програми, які мають бути прийняті як на обласному рівні, так і на районному рівні. На сьогоднішній день жодних програм, які би фінансувалися, немає. Тож, в першу чергу, відповідальність падає на саму людину. Потрібно усвідомити, що таке наркотик, яку шкоду він може принести. Перед тим, як спробувати, варто 10 разів подумати, адже відмовитися від цієї звички буде нелегко. У наркомана виникає психічна та фізіологічна залежність. Кожною новою дозою зупинитися стає дедалі складніше. Ломка, біль, купа хвороб і так аж до самої смерті. А шлях до неї на той момент не такий довгий. Зупиніть наркотики, доки вони не зупинили вас.